Касета пошла. Ще раз, не поспішай. Все добре, отак. Лівіше. Отак прямо. Отлично. Отлично, є. Ми на бойовій позиції разом із військовослужбовцями, які працюють на FPV-дронах. Куди потрапили? Ворожий бліндаж. Якщо б мені хтось сказав, що я буду літати на FPV чи якось бути лідером цієї групи ударних БПЛА, я взагалі ніколи не повірив. Дуже все окупована територія. Вони вже нас бачать. Вже не бачать. Це ок. Ну, тут краще так, ніж під тором. Так. Я в Фейсбуці загадав загадку. Воно чому зайшло для людей на мільйон переглядів. А я загадав загадку, чому ми, коли їдемо по дорозі, яка прострілюється второй, відкриваємо вікна. Відкриваємо, ну, люди там різне пишуть, пишуть, що типу вистрибати через вікна. Да. Цікаво, да, стрибати. Да, щоб тур пролетів через вікна. Геніально. Ну чого, мабуть, якийсь манюсінький шанс є. Ну, манюсінький, звичайно, є. Я погоджуюсь. Можливо, навіть і випадки такі були, я чув про різні. Але, звичайно, просто, щоб чуть. Можна трохи почути здалеку і вспіти випрыгнути. У нас в цій поїздці всі поїздки супроводжуються ризиком бути цікавою для птура ціллю, отак скажемо. У них цих турів, типу, до хіра, ракет на них до хіра, ну і самі вони ж йобані. І вони, типу, бачать будь-яку ціль і фігачать. Ми використовуємо FPV зараз як камікадзе. У нас дрон зараз летить, скажімо так, в одну сторону. Звичайно, FPV не замінює там міномети або інші види зброї, але при нормальних умовах це і унікальна штука, тому що вона забезпечує точність враження, тобто якщо все ок і крутий дуже пілот, можна залетіти там отаку штуку, там віконце в бліндаж. Тобто ніяка міна так не залетить. Кілометр 100 до ворожого. О, туди через поле вже підри сидять. Ой, підри, можна матюкатися? Я приїжджаю, там, знаєш, типу кажу, та ось там ми бачимо, підри йдуть, а вони такі, типу, а ви їх так називаєте? А я навіть іншого слова не можу сказати, знаєш, ну що, в нас по-іншому їх і не називають. Да. Просто YouTube не любить це слово, ми б не пікали, Так, але я YouTube розумію, що там. неправильно сприймає трохи. Що це чуємо? Це відпрацювало от там, де ми їхали. І На дорозі, яку ми добралися сюди, відпрацювали. Це касетки, напевно, так? Так, касетки боєприпасів. Вразити ціль, яка движеться, це трохи якась нелогічна історія, бо треба ж навести знарядь. Да, але вони вибирають точки, перехрестя, де ми затормажуємося, пристрілюються по ним. І потім, вже коли бачу їхній там мавік, що ми їдемо, носять ураження там нам на хід по перехрестям, де ми притормажуємо. Чіпляємо, це вибухівка проти піхоти та бліндажів і окопів. Дуже дієва річ. Це вибухівка. Зараз вона ще, скажімо, не така небезпечна, тому що тут немає у нас
не проведено детонатора, до бою. Ми на бойовій позиції разом із військовослужбовцями, які працюють на FPV-дронах. Це зараз дуже перспективний напрямок в Збройних силах України, який розвивається. Конкретно ось цей заряд чіпляють на коптер, і він має відпрацювати по невеликому ворожому складу БК. Зараз будемо дивитись, якщо є в повітрі наші пташки, будемо дивитись по стріму, яку ціль вразити, якщо є активність ворога на позиціях. Попередньо ми зробили вчора вже дорозвідку і виявили у них, скажімо, такий незначний склад БК. Там на позиції у них вони підготували бліндаж і будемо сьогодні намагатись його вразити, але насправді у нас сьогодні вітер такий, Несприятливий да. для цього. Але будемо намагатись виконати завдання, яке поставило наше керівництво. Взагалі я чув про FPV-дрони до Нового року багато, але мені здавалося, що це так складно, що типу трендить. Потім нас групу експериментально відправили на навчання. Ще в класі. І, я побачив FPV-дрони. Я думав, що там щось грандіозне, там малесенька пісюлька якась, яка переносить оцей боєкомплект, окуляри. Реально треба витратити не одну десь годин 50, щоб плюс-мінус навчитись. Але я тоді загорівся. Все. Вітер дуже зносить. Шовакоп туди вхід. Ну, дивись, як там буде. Це не ми ще. Спробуй чітко в окопчик. Ні, вище. Вони накрили, глянь. Є. Є. Красота. Куди потрапили? Ворожий бліндаж. Вхід, да. Там, де спостерігали рух ворога. Зараз робимо паузу, крутимо ще один. Зараз вони будуть або відновлювати його Або відтягувати 300-го. І ми залетимо з осколковим боєприпасом туди до них. Тупо прямо полететь туди. прямо в этот бліндажик, да? Ну, туди, де БК, типу, Давай. умовно. Ворог насправді не такий, як нам по телевізору показують, стосовно, що вони чмобіки і їм байдуже на своє життя. Наприклад, попередня наша операція показала, що вони хочуть жити, тому що було вражено їхню позицію, і вони за ніч просто закрились, затягнулися і сіткою, і зробили перекриття нове, і зробили таку загородження проти танків, проти нашої техніки. За ніч виставили 30 мін. Я був здивований, тому що вони вхід вже від наших дронів камікадзе, тобто вони закрили його максимально, щоб ми туди прям не залетіли к ним в бліндаж. Всередину. Да, всередину. А то ви на вході його, він підірвався на вході? Так. Ми зараз така ударна група БПЛА. А загалом ми хочемо зробити собі офіційний цілий підрозділ. І прям стати, амбітна задача, стати одним з найкращих підрозділів в Україні. Ми там підглядаємо, що в кого. Ось там, звичайно, мадяр.
відверто нам там до Мадяра трохи далеко, але тим не менш ми вже трохи, знаєш, там бачимо, ага, вони застосовують отаку штуку, треба нам навчитись. В них такі детонатори, там, в нас кращі детонатори ініціації. Ну, коротше, і ми трохи вже, знаєш, як конкуруємо з ними. Зроби швидкість 15. В тебе зараз 22. Все добре. Касета пішла. Ще раз, не поспішай. Все добре, отак. Лівіше. Отак прямо. Отлично. Отлично, є. О, реакція. О, Є. Все вимикає. Вообще, блядь, в эти в дверцу. бойовий заслужив. Є. Я вважаю чудово вражено ворожий бліндаж, і для мене це вже значить, що цей день пройшов не дарма. Часто буває так, що всі попадання за день результативні. Ні, бувають нюанси, звісно, через погодні умови, через переміщення ворога, тобто ми вилетіли, а об'єкту, який ми хотіли вразити, вже на тому місці немає. В залежності від погоди ви, мабуть, можете і не вилетіти, так? Так, але бувають такі моменти, коли там ворожий кулемет дуже багато проблем приносить для наших хлопців, тому приходиться вилітати і в поганих погодних умовах. Вразити кулеметне гніздо, наприклад. Які у вас раніше були цілі, які запам'яталися, які вам вдалося уразити? Це антидронова рушниця, яка не давала проводити розвідку в цьому районі. І коптери не могли літати в радіусі кілометру від цієї зони. І нам вдалося її вразити. Я вважаю, це один. І другий – це крупнокаліберний кулемет, який, це наш перший, скажімо так, бойовий виліт. Він, мабуть, так і запам'ятався. І це була важлива точка, вона близько від наших позицій. І цей кулемет дуже багато проблем нам спричиняв, його було вражено. Мій колега, він основний пілот, побратим, я вважаю, що мені ще треба у нього вчитися, він більш майстерний пілот. Нам запропонувало керівництво з небайдужими військовослужбовцями. Нас питали, чи нас це цікавить, чи будемо ми цим взагалі займатися. І перший, хто підтримав, це мій побратим. І потім я теж підключився, і ми почали тренуватися і навчатися. Працював в структурі МЧС, тому я, в принципі, міг не йти, але вирішив для себе і пішов. Маємо захищати державу всі. Я хотів просто бути корисним на цій війні і опанувати якось, щось для себе корисне і цікаве. А цікаве, тому що, я не знаю, я думаю, всі раніше грали в танки, World of Tanks, і знищити танк – це мрія. Тим паче той танк, який нам робить дуже великі проблеми нашій піхоті. Танк насправді це раніше казали, що танк це вже в минулому, а насправді танк це дуже потужна річ. І якщо ще екіпаж такий ас, то він може зробити багато горя. У мене побратим дуже талановита людина, і він за такий короткий час він вже дуже непогано літає, навіть, я би сказав, в якихось ситуаціях навіть краще. Я для себе це відмічаю, і в мене це викликає як і конкуренцію, хорошу конкуренцію. І я навчаюся далі. Кожен день ми на тренажерах, коли відпочиваємо, у нас відпочинок – це або на полігоні, або за ноутбуком ми відпрацьовуємо наші навички. Наприклад, тут не буде така ситуація, коли ти навчився і проходить там тиждень-два, і після цього ти сідаєш за бойовий, скажімо, дрон, там, де вибухівка, і в тебе може десь плюс-мінус спрацює якась невпевненість, що
І це як в спорті, треба завжди тренуватися. Я питала у бійців, Да. і вони скромно дуже говорили, що вони в основному по бліндажах працюють, але я вже з нашої з тобою розмови за кадром знаю, що вони вразили щось дуже круте і таке, яке насправді не всі там якісь далекобійні артилерійські установки вражають. Що це було? Бук. Бійці в нас скромні, тому скажу я. Працювала в нас група аеророзвідки, яка помітила щось типу круте. Спочатку не повірили, тому що він підтягнувся дуже-дуже близько, а потім швидко передали іншому підрозділу артилерії ці дані, ці швидко відпрацювали прям в точечку. Ну і отак ми можемо, в принципі, пишатись тим, що ми там не тільки там техніка, бліндажі, якісь локальні склади, а брали участь, наш підрозділ брав участь в тому, що знищено ворожий бук. Бук – це, звичайно, дуже-дуже крута ціль. Єгор, як так сталося, що у вас зараз було створено цей екіпаж, і не один, я так розумію, із ударними FPV-дронами? Командир поставив задачу, я хоч працюю тактичним медиком, служу, але командир визвав, поставив задачу, сказав, що ось потрібно організувати і все. І ми пішли організувати, по-перше, знайти гроші, знайти ресурси, провести селекцію, відібрати хлопців, які не втомлені, які мають хист. Ви бачили, одягаєш очки, і в мене навіть така ситуація була. Літає, швидкість велика, ти навіть, тебе нудить, ти потім можеш просто блювати. А почалось як прям з самого початку. Я побачив в одній в школі, як воно працює, загорівся, запропонував командуванню. Командування, треба віддати належне, давай, йди займайся. Чесно кажу, декілька місяців з нас сміялись. Особливо ті, хто зі старої школи, що ваші, літуни, що ви там налітали. І в нас трохи не виходило. Тобто ми вилітимо, хірак, зв'язок рветься, воно десь посередині, бабах, бабах і все. І трохи навіть сміялись з нас, але поступово ми дійшли, і ось треба віддати належне, що в нас в групі працює прямо екосистема. Тобто хтось збирає цю систему велику, де є переносна антенна, ретранслятори, якщо вони є там і так далі. Хтось працює, хтось літає. Хлопці, два, Грек і Бумер, вони офігенно працюють з вибухівкою. В мене, наприклад, були проблеми, я не вміг працювати з вибухівкою, вони навчились цьому. І так поступово вони не йшли. Тут треба, я не знаю, що сказати. Перше, це величезне бажання тих, хто цим займається. Навіть те, що, я не знаю, може будуть ругати мене за ці слова, але скажу, як є. На полі бою себе треба знайти. Якщо ти не пропонуєш щось Збройним силам, свої вміння, чому я, наприклад, став тактичним медиком, я ж не був медиком за освітою до цього. А якщо ти просто приходиш, то тобі вручають не автомат, а лопату, і ти займаєшся оцим. Якщо ти можеш щось дати, запропонувати, сказати, дивіться, ми навчились, ми вміємо, нам потрібно. Командування йде на таке і говорить, клас, круто, давайте вперед, що від нас потрібно. Але ж ти просто така людина, тобто ти ж прийшов добровольцем в Збройні Сили, да. І ти прийшов в Збройні Сили і в окопи, і в тактичну медицину, тобто не із парламента прямо, але... з цивільного такого життя, скажімо так, да. Навіть не трошки, а політично. Чи багато зараз людей з такими якимись активістськими ініціативами в Збройних силах? Тобто, чи це масово, те, що ми бачимо, чи це просто тому, що ти людина, яка звикла ініціювати і ухвалювати рішення? І це один із аспектів, чому ми перемагаємо. Тому що ми не чекаємо, наш підрозділ, наприклад, ми не сидимо такі, що нам скаже вище командування, то й будемо робити. Ми постійно, навіть не мій підрозділ, не я це відчуваю, що постійно йде ініціатива взагалі знизу. І потім вона перехоплюється. Навіть це головнокомандувач сказав у своєму інтерв'ю. Ініціатива на низах.
Ініціатива отут зараз в окопах, за нами ініціатива. І це ж не стосується, там, наприклад, там, мого підрозділу, це скрізь. Подивіться, там, воює вся країна. Що зараз з Сенцовим? Його поранило здоров'я йому, але яку шалену роботу він робить там. Хлевнюк, наприклад, як він організовує, збирає кошти і так далі. Це все кошти йдуть кудись в підрозділи і воно діє. І ось так, я думаю, що ми досить, як держава з великим громадянським суспільством, активістів, як це активістів? Активіст таке слово. Громадський діяч, людина з позицією, з комунікаціями, їх немало на війні. І вони, звичайно, це трохи навіть місія. Затягнути якомога більше. От я, наприклад, інколи, ми з комбатом навіть домовились, раз на тиждень обов'язково я підтягую напередок. Або волонтерів, або якихось людей, які можуть, напередок не в окопи, звичайно, а там в штаби, але щоб люди переживали, щоб люди бачили, якби вовлікались і допомагали. Ось, в принципі, більше того казав вже тобі, але, напевно, повторю. Важлива місія тилу. Тилу, якщо б не тил, ми б не полетіли. Якщо б не хлопці, які були свіжі, наприклад, які айтішники, такі, так, ось ви не летите, тому що у вас немає виносної антени. Хоп-хоп-хоп, вони її зібрали, записали відео, як воно має працювати. Ми вже тут, у нас немає часу це вивчати. Вони це зробили, ми по відео фактично з Києва, яке вони записали, ми це всю систему зібрали, ніби круто виходить. Наприклад, якщо б не тил, оці айтішники, які нам допомагали, ми б не полетіли, в нас би не було можливості. Так само і, загалом, ці дрони – це, немалі кошти. І поки що, на жаль, FPV – це не держава. Воно йде до того, що держава буде закуповувати, використовувати, але FPV – це якраз оце громадянське суспільство, всі ці збори всі кидають, особливо круто воно заходить, коли є результат, люди бачать результат. Ось FPV коштує 20 тисяч гривень, ось ви побачили через поле, немає ворожого окопу, бліндажу, складу БК, танку і так далі. І, звичайно, люди більш активніші в цьому питанні. Це окрема галузь. І я думаю, що і тут пішла гонитва за цією галузю. Ворог також працює. Ворог почав застосовувати FPV-дрони десь на 1,5 місяці пізніше, ми відслідковуємо їх. Але вони нас доганяють, тому що в них відкриті кордони там до постачання з Китаю. Вони також нас доганяють і застосовують. Вони це на конвейер поставили, так? На конвейер. Держава в них цим займається. Так, за різними підрахунками, скажімо так, якщо можна озвучувати цифри, ми десь, я думаю, використовуємо до 10 тисяч FPV на місяць. Вони близько 40. Це загальні цифри, звичайно. Тут треба мати розум, щоб це застосовувати, причому розум не десь там в штабі, а ось у розумного хлопця на передовій. Це, така собі історія знайти цих умнічок, скажімо так. А в них, звичайно, з цим проблема. Тому що там, що вміють? Там вміють копати, стріляти, йти в атаку, як м'ясо, і все. Тому за рахунок цієї ініціативи, я думаю, що ми якось в цій галузі будемо лідерами. Більше того, я взагалі переконаний, що оці дрони, які ми купуємо, ви бачили їх застосування. Це, в принципі, хлопці, компанії, це голосно сказано, це гаражники. Ось, вони виробляють, умовно кажучи, в гаражах. І я переконаний, що ці гаражники стануть, не всі з них, а деякі з них стануть прям світовими компаніями, тому що я бачу, як хлопці відповідально ставляться, як вони там шарять, як в них йде це виробництво. Тобто це в майбутньому буде світові компанії, взагалі майбутнє, напевно, за нашим військовим ВПК, якщо все не будемо тупитими, ось ми станемо, звичайно, світовим лідером в ВПК і в цій галузі. До якого рівня ви розростись плануєте? Це поки що одна група людей? Чи, тобто, чисельність? Одна група людей, так. Ми група. Просто група, ще раз кажу, з різних підрозділів. Ось. До якого питання? Тому що найголовніше – це люди. Де взяти людей вмотивованих, зараз взяти, не на перших днях війни, я думаю, що стояла б зараз черга. Зараз з людьми стає, важкувато, скажімо так. Хотілося б мати крутий бойовий підрозділ на рівні взводу, як мінімум рота бойова. Тут та капець, просто тебе
тебе кусають уже Та капець, ну, мене вже трішки. Я потерплю, я звик там. Я тобі покажу ще місце, де комарів дуже багато. Прям вони з'їдають тебе. Ну. Клас. Екскурсії по Донбасу. Да, де більше комарів. Да. Ой, клас. Так, питаю, чи українська армія, саме армія я маю на увазі, я маю на увазі не фронт. Да. Це все ще маленька радянська армія проти великої Ні. радянської армії російської. Ні. Ну, перше, я не вважаю в себе багато знань робити в такі загальні військові заключення певні. Ось. Але мені здається, що ні. Саме за рахунок того, що в Збройні Сили України влилося більша частина зараз, тобто до цього ЗСУ там 250 тисяч, зараз 1 мільйон плюс. Може навіть 1 250 000, не знаю. За рахунок чого? За рахунок того, що прийшли фермера, айтішники, зв'язисти, безробітні, шахтарі, хто завгодно. Вони принесли свою, скажімо так, цивільну історію і розмили цю радянщину, де тебе там в штабі могли виругати за те, що ти там якось одягнений по-іншому. Зараз на війні всім пофіг, в чому ти одягнений. Зараз головна історія, як бити ворога, і як це ефективніше зробити. Звичайно, у нас дуже-дуже багато над чим працювати. І НАТО нам в першу чергу потрібно не як клуб, а як певні протоколи і процедури. Плюс до того нас дуже сильно рятує горизонтальні зв'язки, де боєць, може це неправильно, але боєць може відправити там повідомлення в уряд, главкому і так далі. Це рятує. В них такого близько немає. Горизонтальні зв'язки, вони є не тільки із вертикалью, а вони є і між бійцями. Наприклад, ми дізналися, що бійці міняються боєкомплектом, тому треба там снаряд для танка. Тобто це все я розумію, що це від недостачі, але це, мабуть, теж про це наше, про волонтерство, активізм, це про це? Про українство. Українці, вони такі. Можливо, ми навчені Майданом. Можливо, Нестор Махно гуляє поле, щось історичне. Можливо, козацтво. Але ми такі. Запитали мене, дай декілька людей, які, на твою думку, роблять найбільше для нашої перемоги. Я, звичайно, думав, в кого сказати, там прізвища якісь, звичайно, дуже багато людей роблять. Але в першу чергу, отой боєць в окопі – це таке колективне обличчя. І він, в принципі, робить 90% тієї найскладнішої роботи. Вона груба, вона брутальна, інколи вона дуже інтелектуальна, інколи взагалі не інтелектуальна. Але це робота, і щоденна робота, кожну хвилину. Тому ось на цьому ми тримаємось, на цій витримці, мужності. Що хотів сказати про Іванича? Що він про себе не сказав? Йому нещодавно виповнилось 60 років. Він, в принципі, має повне право йти зі Збройних сил, повертатись до родини. Ну, і, напевно, перша відпустка. Іванич, у вас була відпустка? Навіть вихідних не було. Жодної відпустки, скрізь тут. День в день тут. Ну, і ось це, розумієш, це справжня насправді хімія для підрозділу. Коли твій командир не йде зі Збройних сил, а намагається там зараз, вже підписує контракт, щоб залишитись підрозділом. І оце справжня, розумієш, як сказати, хімія між людьми, яка над усе важлива. Щоб твій командир, попри вік, попри там законодавчі умови, залишається з нами підрозділом, залишається підрозділом. Ось така історія. Нічого, поки здоров'я вистачає, буду хлопцям допомагати. В принципі, наш підрозділ где-то в пределах 50 чоловік пройшов через Вугледар. Значить, були потери, були 300. Тяжко було, що зробиш, всім тяжко. Були в Вугледарі? Так, був. Там набагато гірше. Частіше обстріли, міномет, артилерія, танки працювали. Поранення отримав, осколочну голову. І ви вже в строю знову? Да. Як? Потрібно. А що робити? Захищати свою країну. Вот там верхняя посадка, это уже ворог. Там ви побачите. Ворог закріпився прямо під дорогою. Вони прорили там тунелі,
зробили виходи і зробили вогнепозиції, з якою вони працюють по нам. Так що буває тут весело, звісно, але хлопці знають свою справу щодо безпеки. Так. Ну, тут реально на совість. Реально на совість викопали. Як для себе, бо ми були в набагато більших окопах. Ну, ми коли заїжджали, тут окопи були по коліна. Ага. Так що хлопці самі вже вручну дбали про свою безпеку. Ну, по крайній мірі, з Угледаром, да, не зрівнить. Те, що вуличні бої і, скажімо, такі арт-перестрілки, це, позиціонні, це не зрівнять. Ну, міни літають. Часто і густо, да, міни, безпілотники, камікадзе. Я за те, щоб, звичайно, привчати реально суспільство до війни, щоб кожен мав розуміння, що це таке, і мав певні навички, як себе поводити. Тому що, я кажу, це конче важливо. В мене, на жаль, цих навичок не було. Якщо б мені хтось сказав, що я буду літати на FPV чи якось бути лідером цієї групи ударних БПЛА, я взагалі ніколи не повірив. І, я озертаюсь на своє життя, а війна в нас з 14-го року була, я думаю, наскільки я багато міг зробити, наскільки я міг навчитись, щоб сюди вже прийти максимально підготовленим бійцем. Ну, але ж в той час ти був в іншому місці. Ти був в парламенті. Взагалі зараз хоч якось цікавишся з тим, що відбувається в цих кулуарних якихось, якщо вони взагалі існують, бо я дуже ставлю під сумнів політичне життя як таке. Його фактично немає. Немає. Більше того, я вважаю себе щасливою людиною, що я не стежу. Я нещодавно там зустрічався з одним, громадським діячем, він мені розповідав всі кулуарні історії, що відбувається. Я кажу, а я його розпитую, мені реально цікаво. Я кажу, слухай, я випав, там Фейсбук трохи проскролю, але там не більше. І він таке розповідає, що я думаю, я щаслива людина, тому що я цього всього не помічаю. Світогляд – це з одного боку і плюс, з іншого і мінус, тому що твій світогляд – це ось. Якщо б був мирний час, звичайно, я б займався тим, чим і займався. Я б займався політикою, я б займався, захистом довкілля, як це і робив, я б займався. Більше того, я, можливо, скажу, не те, що там не варто говорити, а насправді щиро скажу. Одна з моїх мотивацій на війні – я любив політику і люблю її. Зараз політики немає. Зараз треба вистояти і перемогти. І я розумів з першого дня війни, що якщо заберуть мою країну, політиком я більше ніде не буду, ніде не стану. Заберуть мою роботу, мою місію. Чи ти підтримуєш думку військових, що мають всі повоювати? Чи все-таки тил має лишатись? Дивись, тил все одно, навіть якщо ми говоримо, що всі мають повоювати, це не говорить про те, що тил кудись дінеться. Я знаю підрозділи, які більше року на передовій. Тобто вони виснажені. Ми закінчуємось не тільки якщо, це ж жахливо так сказати, але не тільки люди гинуть, але просто ти емоційно виснажуєшся. Ти постійно тут, ти брудний, ти психологічно в тебе як качелі, ти там можеш ночами не спати, а потім одна історія. І я взагалі за те, щоб привчати суспільство повністю до військових дій. Це не означає, що всім треба роздати автомати і гнати, як ворог, всіх вперед. Але є, розумієш, війна – це повноцінне життя. Якщо ти інженер, тобі тут знайдеться місце. Якщо ти зв'язист, знайдеться місце. Якщо ти айтишник, просто повар, кухар, водій і так далі, всім може знайтись певне місце і певне його місце на полі бою. Тому так чи інакше, від війни не втечеш. Якщо ми плануємо вигравати, а тут на передовій думки, що ми вже не віримо, що ми виграємо. Вже віри такої немає, ми знаємо. І момент лише в прискоренні цього. Ми розуміємо, що кожен день ми наближаємо. І щось багато в нас обговорюється те, що військові принесуть якийсь негатив, щось вони будуть вбивати один одного, буде щось коїтись таке ненормальне, що вони будуть влаштовувати війну там в своїх будинках і так далі.
Будуть інциденти, звичайно. Але повір мені, що я відчуваю по своїм побратимам, вони хочуть повернутися до сімей своїх, обняти свої сім'ї, поспати в нормальній кроватці. І єдине, що їм треба дати, там, умовно кажучи, роботу, зайнятість і так далі, і все. І далі вони будуть випромінювати певні ті, я ж кажу, звички і навички, які вони тут навчились. Навчились порядності, навчились порядку і так далі. І ми навіть ще не усвідомлюємо, який позитив вони внесуть в цивільне життя. Постійно думаючи, що вони щось придумають. Я розумію, що тил, можливо, їх боїться. Що як це так? Якась провина, наприклад. А якщо людина привикла звити в окопах, постійно вбивати, повірте мені, ну, от ті хлопці, яких ви бачили, вони повернуться до родин і взагалі не буде ніяких проблем. А от позитивні речі вони принесуть. Навіть ті, які зараз сортують сміття там на позиції мінометників, вони приїдуть додому і продовжать сортувати сміття, тому що вони на позиції це робили. І ще будуть всіх навчати і казати, ваша сім'я сміття не сортує, а ми на позиціях сортували. І ті будуть ще сусіди соромити, що там навіть хлопці сортують сміття, а ми навіть вдома в себе не сортуємо. І це буде супер-супер ланцюг, який буде розкручувати і давати нам інші звички і взагалі іншу ментальність.